Психологічні посиденьки. Про глибини людської душі і стосунків простими словами. Долучайся до прямого ефіру щосереди о 16-й. Війна та її наслідки очима американського психолога. Про це сьогодні говоримо в ефірі Радіо М в програмі «Психологічні посиденьки». І у нас сьогодні незвичайний гість Нік Конрад, волонтер, американець та українець одночасно, бо народився в Україні, але фактично все життя прожив в Америці. Тому він говорить англійською і трішечки розуміє українською. І саме тому ми ще попросили нам допомогти з перекладом сьогодні Ігора Середу, нашого ведучого Радіо М. Нік завершує навчання на факультеті психології в університеті Індіана. Ми з ним колеги. І познайомились, коли були волонтерами в таборі в Польщі минулого року, влітку минулого року і цього літа також. А зараз Нік ненадовго в Києві, і я, користуючись такою нагодою, запросила, звісно, поспілкуватись до нас у студію. Нік, які в тебе були враження від роботи з українськими дітьми в минулому році? Nick, what was your impressions with working with Ukrainian kids last year? Well, last year, obviously, with it being the year when the invasion began, Минулий рік це був той рік, коли почалося вторгнення. It was somewhat of a different attitude. It was a lot more, I would say, even more patriotic, more intense. Да, були різні діти, звичайно, з тих, у кого були наслідки і різні розлади після військових подій. Not that they've necessarily lost their patriotism whatsoever, but it was just a very intense time, a very raw, emotional time. І це був дуже напружений час, дуже емоційний час. Це були діти, які виїхали тоді з мамами від війни, і дійсно пройшло на той момент всього 3 місяці після повномасштабного вторгнення. Що тобі найбільше запам'яталось, які історії з того часу? It was after 3 months when war started, and there was kids with their moms who came. Maybe you can tell some stories which is very impressed you, and can you share, please, with these stories? Yeah, absolutely. The stories, of course, we know plenty from this war that you just never can imagine, and you never want to hear, you never wish to hear from anyone. І так, звісно, історії дуже вражаючі, і такі історії, які ти не готовий почути ні від кого. But at the same time, you hear so much resilience and strength from these women and these children, and just how they continue to persevere. Але насправді в той самий час ти чуєш про неймовірну таку міць або силу, яку ти чуєш від цих жінок, які пройшли те, що вони пройшли під час війни. So, of course, in Poland this year we had these women, these widowed mothers with us at this camp. І так, у нас в Польщі, цей табір проходив в Польщі, були жінки ці матері з дітьми. A lot of them being from very difficult places in Ukraine, where some of the worst atrocities took place. І деякі з них були з таких дуже непростих місць України, місць лінії зіткнення. And they just got a week to relax and be treated very, very kindly, very nicely to a lot of special events. Repeat, please. They just got a week in Poland to relax from the war and be treated very, very nicely. І у них був цей такий тиждень просто відпочинку, відновлення, які були в Польщі, де вони могли просто побути в спокійному місці. And I think the biggest examples of this resiliency is how just thankful they were, how overwhelmingly thankful they were for everything that was being done for them. І такий, як для мене, найзначніший приклад – це те, наскільки вони були вдячні. Вони за все вдякували, були вдячні за все, що відбувається. And the strongest example is when they had a very nice dinner away from their children, away from the camp, in a very nice backyard of the directors of the camp. І один з найяскравіших прикладів, найсильніших прикладів, це коли була вечеря, вони знаходилися
віддалік від дітей, віддалік від табору, і це було на задньому дворі директора табору в його будинку. So they had wonderful food, Чудова wonderful їжа, desserts, і десерти неймовірні. a violin playing in the back. It was a beautiful scene. І навіть скрипка грала там позаду, фонова музика, тобто прекрасна атмосфера була. And they were gifted, well, not gifted, but they were given some really nice strawberries to have for a dessert. І у них вони мали на десерт дуже смачну полуницю їли. And they're saying, oh, where are my children? Like, can I save these and take these back to my children? І отут посеред цього всього хтось з матерів сказав, а де мої діти, чи можу я їх побачити? That's just incredible that even though they've been through so much and they're finally getting a lot of special attention, that is. І навіть посеред цього, коли в них була така спеціальна, особлива увага до них. They're still prioritizing their children. They're still putting them first and але вони to serve them. Досі ставили в пріоритет своїх дітей, вони звертали на це увагу, казали про своїх дітей, і це вражає. And there are several examples of that throughout the week, but I think those were very strong messages of resilience and strength by these women and as a whole of the family. І таких декілька сильних випадків, але, як на мене, це відображає усю цю силу цих жінок і силу їхніх родин. Так, згодна. Я, напевно, для слухачів, наших глядачів додам трошки про інформацію про цей табір. Він організовується вже вдруге польською організацією, які об'єдналися разом з українцями, і щороку приїжджає багато волонтерів, десятки волонтерів. Це британці, Нік прилетів з Америки, поляки, українці але нас, як психологів, ми працювали з мамами також. І це такий неймовірний час, коли багато національностей, але вони всі разом працюють на те, щоб зменшити ось ці наслідки війни. Можливо, коротко, Ніку, перекласти, про що я сказала, так? Yes, we're speaking about camp, which is going in Poland, and that camps where people from different countries, they want to help everyone after wartime, and people from different countries, Poland, Ukrainian as well, from US, and so it's really very, very good things. Absolutely. І в цьому році влітку був табір якраз для дружин, які втратили чоловіків на війні. And this year was a special camp for wives who lost their husbands during wartime. Також було кілька мам, які втратили синів. And several moms who lost their sons. І було багато дітей. Це були багатодітні родини також. And there were a lot of kids from different families, where a lot of kids. І коли я приходила на ранкові зарядки, які влаштовували волонтери для дітей, і Нік був такий один із найактивніших, хто їх проводив. And when I visited sport time, in the morning I see volunteers who spend time on this like active sport time, and Nick was one of them, or one of that guys. І навколо тебе завжди було багато дітей. And around you there were a lot of kids. Або коли я йшла по територію, завжди Нік іде, когось несе на плечах, і поруч біжають інші, і тільки чути в таборі «Нік». Or even when somebody sees you, like you are always with kids, and everyone is shouting, Nick, where are you? І я думала іноді, якби я була на місці Ніка, я б захотіла десь заховатись вже, відпочити трохи. And I think that if I will be on your place, I think I will looking for a place where I can hide. Але тебе на всіх вистачало. But you have time for everyone. І тому в мене питання, звідки в тебе мотивація приїжджати на такі заходи? Це перше питання. So my question is, where you get your motivation to come and visit these meetings or camps? Тому що це не просто, це робота з людьми, це служіння людям, які пережили травматичні події. Because it's not easy to work or to serve people who have trauma. І це емоційно важко. And it is emotionally it is difficult.
Yeah, it's not easy work, that's for sure. Так, насправді це нелегко. But I will say a lot of motivation. Like it was mentioned, I'm still Ukrainian. І, ну, от, якщо говорити про мотивацію, ось, ну, перше, це я ще досі українець. And I like to say anymore that God made me Ukrainian. God made me Ukrainian. І я, ну, кажу, ну, Бог мене зробив українцем. Зробив. But especially when working with kids. Але особливість роботи з дітьми. And I think of my own story and how the origins are within an orphanage. І взагалі моя власна історія. And how easy my situation could have been a lot different. І як легко моя ситуація, вона змінилася. When I'm working with these kids, I just almost see myself. І коли я працюю з цими дітьми, я майже вбачаю себе. And I just realize that these are the innocent that are being harmed and affected. І я усвідомлюю, що це, ну, випадок або ситуація, де сталася, ну, травма або біль прийшла. And I have this story and this connection to these people that I'm interacting with. І у мене є історія, моя власна, яка може взаємодіяти з їхніми життями. And especially with my faith, if I am able to show these kids this love that I receive from God, and I'm able to show it to them as well, that's the opportunity that I will take. So. І також моя віра, що я маю показати свою любов, цю любов від Бога, це також те, що допомагає мені. Звідки ти черпаєш оцей ресурс, щоб давати ось цю любов, давати увагу, турботу, бути таким от відкритим для всіх? Where you get this energy or motivation or resource for you to give for kids this love and that they are not alone? So where did you get this love? I just look at my story, like I said, and how God has how he's orchestrated every detail of my life. І я, ну, дивлюся на свою історію і бачаю, як Бог все організував, як він, ну, як оркестр все організував в моєму житті. And in my mind and in my heart, I can't have any other response. В моєму розумі, в моєму серці в мене немає іншого, ну, відгуку, можна так сказати. It's almost natural. Ну, для мене це майже природньо. But I think it's very important to especially have this energy for these kids, to let them have escape, to let them have fun, to let them just be kids. І я розумію, що от треба допомогти дітям, щоб вони вивільняли всю свою енергію, допомогти їм вивільнити їхню енергію, вивільнити те, щоб вони були цю радість, цю веселість, щоб вони просто були дітьми. So even when I'm tired, and that can happen very quickly with how much energy the kids have, I know that I just need to keep going because they need it. І я реально дуже швидко втомлююся, особливо це з тими дітьми, які пережили травму або посттравматичний синдром, наприклад, то з ними дуже легко можна втомитися, але я розумію, що треба продовжувати, треба їм допомогти в цьому. Це, напевно, найстрашніше, що робить війна, це відбирає дитинство у дітей. Крім того, що відбирає і рідних, ми знаємо, що гинуть їх батьки на фронті, на війні, але і вони не можуть переживати і звичайне дитинство, яке мали би мати діти. Maybe it's the worstest thing that these kids, they don't have childhood, and of course at the same time they lost their parents, and this is terrible. І тому дякую тобі, що ти помічаєш ось такі тонкі, такі грані, да, про те, що їм треба повертати ці емоції, не дивлячись на те, що відбувається. І ти це робиш. So thank you very much that you see these small details of their childhood, and you should escape these things and return back all that things in their childhood. Це програма «Психологічні посиденьки». Залишайтесь з нами, повернемось за мить.
Долучайся до Радіо М у соціальних мережах. YouTube канал, Facebook сторінка, TikTok, Радіо М, Telegram, Instagram, Радіо М.UA, а також наш сайт radio.m.ua. Радіо М. Завжди поруч. Ми говоримо про війну та її наслідки очима психолога, а саме психолога з Америки, але українця. І Нік Конрад сьогодні в нас в студії. Нік, ти був в Польщі і приїхав в Україну звідти. Вже 1,5 місяці знаходишся тут. Сьогодні ти від'їжджаєш, тому ми вчасно тебе запросили. Розкажи більше про свою діяльність тут, на території України. Що ти встиг зробити за ці 1,5 місяці? Nick, tell please, you're here right now and soon you will leave Ukraine. So tell please what you have done here during last 1.5 months here in Ukraine. Well, it's been nothing short of a lot. Ну, насправді, здається, що це такий короткий час, але зроблено багато. I spent some time in Cherkasy Oblast working at another kids camp. Я перебував і працював в Черкаській області в ще одному дитячому таборі. So again, I spent some time with some kids at Camp Maximum. І знову я провів час в ще одному таборі з дітьми, тобто максимально перебував в таборах. But I'd say some of the more impactful work was I was able to go to eastern Ukraine, Donetsk Oblast, and deliver some drones. І також ще була одна діяльність пов'язана з спорядженням, з допомогою, яка я був у Донецькій області, куди привіз дрони. It was really important for me to see that side of Ukraine, especially during this time. І це дуже важливо для мене побачити ще таку сторону України, особливо в цей час. I was able to meet with brigade and the leaders of this brigade and just have a meal and talk about the situation. І там були хлопці з бригади, які приділили мені час, ми з ними спілкувалися багато. And war in this kind of setting is almost natural to be in every conversation. І в кожній розмові майже абсолютно нормально говорити про війну. But even for these soldiers and these commanders, we still wanted to make sure that it wasn't just about the war. Але спілкуючись з солдатами, спілкуючись з командирами, мушу зазначити, що всі ці розмови, це не тільки про війну. So we made sure to ask about normal life in a sense, and maybe to alleviate them, to take their minds off of what's happening. І тому я намагався говорити і просто про нормальне життя, про те, що відбувається, щоб затронути ще одну сторону їхнього життя. It was also important to see how people just live in these frontline cities. І ще те, що цікаво, це люди, які живуть в прифронтових містах. It's a very different attitude than some of the other cities in Ukraine right now. І це зовсім інша обстановка, порівняно з іншими містами України. Not that it's more or less focused on war, but there's a lot of tension. І це не означає, що вони більше або менше сфокусовані на війні, але там більше тиску. But also, here recently I just came back from Kherson Oblast. І також нещодавно, ось буквально я повернувся з Херсонської області. That was also very important for me to go to. І що було також для мене дуже важливим бути там. So with our group, we did a lot in just a few days. І з однією групою ми там перебували протягом декілька днів. We were in a village that had been shelled constantly during the occupation of some of Kherson Oblast. І ми перебували в одному селі, яке було майже повністю зруйновано під час окупації в Херсонській області. So most everything around you is destroyed and has holes from shelling. І мається на увазі, що це село, воно було обстріляно і майже все там зруйновано, і є дири від обстрілів. But we were able to provide a kids camp. Але ми
провели дитячий табір. Provide some humanitarian aid. Ми хотіли організувати, мається на увазі, допомогли організувати дитячий табір і також привезли гуманітарну допомогу. And repair some roofs for these villagers. І також полагодили певні дахи в цих будинках. And as well have these conversations about what life was like, especially now. It was a very emotional time. І також з багатьма людьми ми розмовляли про їхнє життя, як воно триває, і дуже емоційний час. А які ти бачиш потреби як психолог у людей, які проживають особливо на прифронтових територіях чи деокупованих територіях? What needs, as specialists, as psychologists, do you see in people's life, especially in frontline places? Honestly, a break. They need safety and security and quiet. Якщо бути чесним, ці люди, вони потребують захисту, вони потребують безпеки і потребують того, щоб у них це почуття безпеки було. It's like I said, it's a tension that is in the air that you could cut with a knife. Як я казав, що насправді, небезпека і може прийти дуже швидко, їхнє життя може зникнути. And so we know that people cannot live under these circumstances consistently. І ми знаємо з вами, що якби нормально люди не можуть жити в таких обставинах. Stress has too many effects if it's carried on for so long. І цей стрес, він дуже сильно охоплює їх, коли вони знаходяться в такій турботі увесь цей час. So a sense of safety and rest, which would be very hard to attain still. І can you repeat, please? This idea of safety and rest is needed, but even still would be very hard to obtain. І ця така ідея в тому, що ці люди потребують відпочинку і захисту. Тому що якщо цього не буде, це буде тільки погіршувати їх стан. Але, на жаль, у війні немає пауз. But unfortunately, during the wartime we don't have pause. І дійсно, попередні 9 років і з дати повномасштабного вторгнення з цей час, він дуже виснажливий для психіки. And of course, last 9 years and since 24 of February, Ukrainians are very, very tired. І це все тягне за собою такий хронічний стрес, вигорання. And so that's why Ukrainians, like next step, it's a burnout and stress, chronic stress. Ти був в місцях, де досить небезпечно. Звісно, на території України немає, ми говоримо зараз відносно безпечне місце, так, бо будь-який момент будь-куди може пролетіти ракета. You have been in dangerous places, but all Ukrainians are joking that there is no almost safety places here because rocket can shoot at any place in Ukraine. Але ти був в тих місцях, де дуже близько лінія фронту, Херсон, Миколаїв. But you have been in the places which were close to front line, Kherson and Nikolaev. Що ти відчував? Ось ця крихкість життя, ось ці моменти, які моменти про те, що усвідомлення того, що життя може обірватись буквально за мить. What did you realize when you understood that your life can stop at any second? Що ти в ці моменти, що ти собі говорив, що ти робив, що тебе підтримувало? Бо ти ж певний час перебував і не міг просто почався обстріли, ти раз десь і поїхав. Ти залишався там, продовжував служити. Що тебе тримало, що тобі допомагало? What you are feeling, what you are thinking about on this time, and why you stay there during when it was, for example,
raid alarm attack or something else while you stayed there? That's a lot to answer, but Багато є відповідей, але like I said earlier, it's very important, I think, to, especially as an American, but as a Ukrainian, to know that, and as a psychologist, to understand these feelings. І, хочу сказати, як я раніше вже і казав, що для мене це є дуже важливим, як для американця, але в той самий момент і для українця, і як для психолога відчувати це, переживати ці відчуття. To understand щоб розуміти these feelings and these thoughts. Ці почуття, ці думки. It's difficult because I say this and I will go back to America. Це важко. От я поїду до Америки. And so I won't continue to live through this. І я хочу продовжувати жити цим. But when you're in these zones, when you're in these areas. When you're in this area. Like when you're in Kherson and when you're in Donetsk. Коли ти в цих місцях, в цих територіях, and you want to help and you want to benefit Ukrainians. І ти хочеш допомагати, ти хочеш такого співчуття до українців, розуміння. If you have too many thoughts of my life could end at any moment. Є безліч думок, що моє життя може закінчитися в будь-який момент. The fear will paralyze you. І що страх паралізує тебе. You won't be able to do anything. It will keep you indoors and shaking. І ти нічого не зможеш робити, там будуть руки трястись. So it gives you very good insight into, I believe, how people are thinking and just living here. І я думаю, що це таке гарне, інсайт або розуміння, як люди тут живуть. And this was a hard lesson for me to take on when I see people in dangerous situations across Ukraine. І це був такий важкий урок для мене, коли я бачив людей в дуже складних ситуаціях по всій Україні. But it gave me understanding that life must go on. Але це дало мені розуміння, що життя повинно продовжуватися. And if you continue to be paralyzed by this fear, і якщо ти будеш продовжений бути паралізований цим страхом, then the enemy has won. І тоді це означає, що ворог переміг. Продовжувати жити, не дивлячись ні на що. So continue to live no matter what is going on. It's very difficult. It's not something I would like to imagine. І так, це дійсно дуже складно, навіть те, що важко уявити. Але ти спробував це на власному досвіді тут з нами. But you have this own experience with us. І це героїзм – приїхати з безпечних штатів, приїхати в Україну під час війни і ще й поїхати десь на Херсонщину. And this is very heroic, like you are a real hero to come from safety place, safety US to Ukraine and even go to Kherson. I will still always say that the heroes are the ones at the front lines. І я, так і буду продовжувати казати, просто казав до цього, що герої – це ті, хто на лінії фронту. Always. Завжди. З цим згодна абсолютно. Totally agree with you. За кілька секунд ми повернемось до студії і продовжимо розмову з Ніком. Долучайся до Радіо М у соціальних мережах. YouTube канал, Facebook сторінка, TikTok, Радіо М, Telegram, Instagram, Радіо М.UA, а також наш сайт radio.m.ua. Радіо М. Завжди поруч. Програма «Психологічні посиденьки» в ефірі Радіо М, і ми говоримо сьогодні про війну та її наслідки очима американського психолога Нік Конрад у нас в студії. Нік, чи міг би ти поділитися історіями? Ти багато чув, бачу, багато з ким говорив. Які історії тебе найбільше вразили? Звісно, з того, що можна сказати тут публічно. Could you share some stories that have impressed you the most during your time here in Ukraine? Well, I think I'll go back to my time in Donetsk. Думаю, що знову повернуся до того часу, коли я був в Донецькій області. It's very simple when meeting with these commanders and having a meal. Це дуже просто, коли зустрічаєшся з командирами і маєш з ними, їси з ними.
As I said, we delivered some drones to this brigade. І як я вже зазначив, ми доставили декілька дронів для цієї бригади. We were very close to the front line. Ми були дуже близько до лінії фронту. And as we were having this meal, І коли ми їли, these commanders are still sacrificing. They're still providing and being very hospitable, being very caring towards us. цей командир, який нас приймав, він продовжував бути дуже гостинним, дуже жертовним і весь цей час дуже доброзичливим до нас, поки ми там були. And I think it speaks volumes on who we have fighting for us and who we are as Ukrainians. І я думаю, що це дуже голосно говорить про те, що з ким ворог воює і хто є такі українці. These commanders and soldiers had every right to say, I'm the one fighting, I'm the one risking my life, I should be served. І sorry, repeat. So like these commanders and soldiers, Ці командири і солдати had every right to say, I'm the one that's on the front lines and fighting. І вони, кожен з них, він казав, я тут для того, щоб воювати, я ризикую своїм життям. And I should be served right now. I should be being taken care of. І я маю послужити, я маю попіклуватися. And they chose to continue to serve and to take care of us as І guests. вони вибрали, щоб піклуватися і щоб послужити нам. And it just shows that those men and women on the front lines are truly the best representation of Ukraine. Я думаю, що багато чоловіків та жінок – це найкраща репрезентація, або те, що показує, відтворює українців. In the way that they sacrifice and more than just fighting. Що те, як вони жертовно служать, або жертвують чимось, і це не тільки про те, як вони борються. They truly hold this Ukrainian spirit and this Ukrainian identity that is being fought for. І от у них є ця така українська ідентичність, цілісність, за яку вони і борються. And then I think another example is again in the Kherson region. Я думаю, що ще є один приклад, це в Херсонській області. And similar to Donetsk, these people who have lost everything. Це дуже схоже на Донецький регіон, на те, що люди втратили все. They're continuing to serve meals and share conversation with us. Люди продовжують служити тим, що вони дають їжу, тим, що вони спілкуються з нами. And the most amazing thing is to see them smile. І найдивовижніша річ – це бачити їхні посмішки. To see them laugh and to enjoy their time with us. Бачити, як вони сміються, як вони насолоджуються тим, що вони проводять з нами час. And that how they've been through the worst of what this war has caused, and they're still continuing to be caring and to laugh and smile. І те, що для них війна, це вона має ціну, вона для них щось коштує, але при тому всьому вони продовжують сміятися, бути радісними з нами. It's truly incredible, and yet again another example of this Ukrainian spirit. І це насправді те, що вражає, і це знову ж таки відтворює ще одну грань українського духу. Так, я тебе слухала і думала про ось цю людяність, згадувала військових, які або рятувальників, які зараз під завалів достають навіть кошенятко або домашніх тварин. Коли в Херсоні так само піклувались про кожного, хто потребував допомоги. I'm listening to your story and I start thinking about our Ukrainians, our humanitarian spirit when people help after some buildings destroyed, helping to take even animals, some dogs, puppies, cats. І це те, що відрізняє нас дуже разюче від нашого ворога. And that's things which show to us this difference between our enemy. Нік, що би ти хотів сказати, які би ти міг дати рекомендації чи в форматі таких побажань для тих українців, яким зараз важко? Nick, can you give please some advices to Ukrainians who
who feel hard and pressure right now? That's again a difficult question to answer. І знову ще одне складне запитання для відповіді. There's so much behind that question. І так, багато навколо цього запитання. But some of the biggest ideas that come to my mind Але найбільша ідея, яка приходить мені на розум, are that we must keep hope. Ми повинні продовжувати надіятися. And especially hope within unity. І ось мати цю особливу надію в єдності. The moments that we start to crack as a country and fall apart from each other. І момент, коли ми розділяємося або роз'єднуємося на різні частини. The moment that we lose sight in this hope of victory. І це момент, коли ми втрачаємо цю надію в перемозі. Is again the moment that the enemy starts to win. І це той момент, коли ворог починає перемагати. And all these stories that I've told, it just speaks on how unity is so important. І всі історії, якими я ділився, це про те, як єдність або єдинство допомагає перемагати. Neighbor serving neighbor. Служити ближньому, сусіду. People from all over Ukraine and different oblasts coming to help in relief of those who have suffered the worst. Люди з усієї країни, з різних областей приїжджають для того, щоб допомагати тим, хто постраждав. Those are the steps, those are the foundation of what pushes victory to be sooner. І так, це є такими ступіням, сходами або фундаментом для того, що наближує нашу перемогу. So it's so important that we're able to recognize that collectively we've suffered. І це дуже важливо, що ми страждаємо колективно. But collectively we can win. Але так само і колективно ми можемо перемогти. And that's what it will take. І ось те, про що я би хотів сказати. Дуже мудрі слова. It is very wise words. І те, що я би додала також стосовно цього, те, що ворог намагався зробити, це роз'єднати нас по мові, як ми розмовляємо, східна чи західна Україна. І вийшло навпаки, що ми об'єднались незалежно від того, як нас намагалися ділити. And the enemy wants to separate us like by language or West or Eastern Ukraine, but he didn't accept that even his things will unite us more. І наостанок у нас швидко пробіг час ефіру. Наостанок 2 питання. Які в тебе були почуття, коли ти почув 24 лютого, що почалась війна в країні, де ти народився? Last two questions. First one is what did you felt when you get information that war started in country where you was born? Я тут уточню, напевно, так, що війна продовжується довгих майже 10 років, да, але що було такий масований обстріл і початок повномасштабного вторгнення. Yeah, I want to notice that we know that the war is going on last 10 years, but I mean especially from 24th of February. Yeah, that's even being 5,000 miles away, that was a very, very dark day. І так, перебуваючи навіть за 5,000 миль або майже 7,000 кілометрів, це все одно мене вразило. I've never quite had a broken heart. It's quite like that. І в мене не було такого розбитого серця, або розбитого стану, як тоді. It brings me... It's still very emotional to think about, but I can't think of a more crushed time of my spirit. І насправді це досі непросто, але я досі не можу згадати, що було такого стану, коли в мене був такий розбитий дух. There was a lot of fear and unknown of what was going to happen. Так багато страху і невідомого того, що буде. And
whenever I was growing up, I still proudly said that I was Ukrainian when people asked where I was from. І я хочу сказати, що я завжди пишався тим, коли я відповідав людям, що я українець, коли мене запитували, звідки ти. So the days leading up to and then the day of the invasion really shook my core identity, one of my core identities. І в день, коли сталося повномасштабне вторгнення, це був той момент, коли я почав думати про своєї ідентичності, свого коріння. And I think one of the biggest difficulties for me at that time was that I felt very helpless. І в той момент, ось коли це все відбувалося, одне з того, що я дуже так чітко відчував, це те, що безпомічність. Especially at this time, all I wanted to do was to help. І, те, що особливо я не знаю, чим я можу зарадити, як я можу допомогти. So it was very hard to be away and have this crushed spirit and then the helplessness along with it. І насправді це дуже складно, тяжко бути далеко і відчувати те, що твій дух, він такий розбитий від цієї інформації, яку ти маєш, і при тому всьому ти не знаєш, що ти можеш і як ти можеш допомогти, що ти можеш зарадити. І як ти почуваєшся зараз, коли ти вже двічі був в Україні за час повномасштабного вторгнення? Які почуття, які відчуття, надії в тебе зараз? And what about now, when you have been twice during this invasion in Ukraine and wartime, and what you feel right now at the moment? I'm still just so proud to be Ukrainian. It hasn't changed. Я все ще дуже пишаюся тим, що я українець, це незмінно. With how Ukrainians have responded, not just in Ukraine, but all over the world. Як українці відгукуються не тільки тут в Україні, а й по всьому світові. I believe it's been an amazing example to the rest of the world of how strong a people can be. Я думаю, що це є прикладом для всього світу, як люди можуть бути сильними. We have a history full of atrocities and hardship and genocide. Історія світова повна різними такими історіями геноциду або знищення певних націй, захоплень. And this history of resilience is often suppressed. It hasn't been announced, it hasn't been known. І все, є такі історії, що ми навіть про них не знаємо. Такі не стаються так відбуваються, і ми забуваємо про них. And now the world sees who Ukrainians are and how strong they are and how hardworking and caring and passionate they are. А зараз весь світ бачить, хто такі українці, як вони плідно працюють, яка це сильна нація. And so when I'm meeting these people from all over Ukraine, almost every oblast. І я бачив таких людей майже по всій Україні, майже в кожній області. It just keeps reminding me again how strong we as a people are from every age and every background and everything. It is how strong we are. І це знову дає мені нагадування про те, які ми сильні, які ми міцні, і хто ми є насправді. So it's been amazing to view the beauty of Ukraine, but also to reconnect to my roots. І це було дуже цікаво так побувати тут, щоб відновити моє коріння тут, яке є в Україні, із спілкування з іншими людьми. So now I'm excited when I'll be able to come back. І тому я дуже натхнений і чекаю того моменту, коли я знову повернуся сюди. Я хотіла якраз прокоментувати, що бачу тебе дуже натхненним зараз. I see you very excited right now. Absolutely. Так. І хочемо подякувати тобі за цей досвід неймовірний, яким ти і поділився з нами тут. And we want to say thank you for your experience and all the stories which you shared here today. Дякуємо тобі за твоє служіння, я скажу, напевно, своєму народу в цей непростий час. And thank you for your serving for your nation during this tense time. І за твоє таке велике, щире і добре серце.
And thank you for your big, humble heart. Дуже дякую. Хотіла наостанок якраз запитати, чи можеш ти кілька слів сказати українською. Yeah, can you say, please, a few words in Ukrainian? Oh, absolutely. Дуже дякую. I can't say for having me, but слава Україні, and весь буде Україна. О, супер. Ігоре, дякуємо за допомогу, за переклад. Це була програма «Психологічні посиденьки». Друзі, бережіть себе, переможемо обов'язково. Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши radio.m.ua